Землю накриває магнітна буря, яка претендує на звання найпотужнішої 2020 року. Спалах на сонці, направду, зафіксували ще 7 грудня. Відтоді потік сонячної речовини саме мав дістатися магнітного поля Землі і спричинити сильну магнітну бурю. Та що ж сталося по факту? Буря чи лише невеличке збурення? Як воно на нас впливає? Чи варто вже хвилюватися? Усі відповіді з поясненнями винятково наукового ґатунку шукала Вікторія Ніконенко. Спалах, який зафіксували на сонці 3 дні тому, супроводжувався достатньо потужним викидом енергії. Магнітна буря досягла землі сьогодні вночі. На сонці вивільняється магнітна енергія, яка накопичена всередині сонця. У нас викидається частина речовини, вона летить відповідно в космічний простір, може потрапити в землю. У Національному центрі управління та випробувань космічних засобів за такою сонячною активністю спостерігають через телескоп на Львівщині. Радіотелескоп РТ-32 на базі 32-метрової антенної системи. Поставлені туди високоточні, високочутливі приймачі, високоточна система управління, яка має можливості наводитись на будь-яку точку Всесвіту. Інформацію звідти передають у відділ космічної погоди. Тут її обробляють, складають прогноз і корекцію в роботі стратегічних систем. Сам же викид, він впливає на роботу таких систем, як лінії електропередач, таких як навігаційні системи, операції буріння в нафтогазовій сфері, на роботу сигнальної системи на залізниці, на корозію в трубопроводах. У Євросоюзі порахували, за рік через космічну погоду вони зазнають збитків на 13 мільярдів євро. Але завдяки вчасному реагуванню європейцям уже вдалося заощадити 2,5 мільярди. Авіаційні служби світу до 2030 року мають розробити алгоритм, який дасть змогу врахувати космічну активність у їхній роботі. В Україні прогноз космічної погоди лише почали передавати до РНБО, щоби завчасно передбачити її вплив на діяльність підприємств. А от на здоров'я людини, як такого впливу кажуть і науковці, і лікарі, сонячні спалахи не мають. Люди, які перебувають в невротичному стані, у них буває більше на збудливість, порушення сну, на зміни вологості, атмосферного тиску, зміни різкої температури з холодної на теплу або навпаки суттєво. Це, мабуть, буде більша реакція організму, ніж саме на спалахи на сонці. Зазвичай магнітні бурі тривають кілька днів і лише потім йдуть на спад. Проте цього разу навколоземне середовище відновиться значно швидше. Прогнозували G3, це називається сильна буря, це означає, що могли там бути окремі відмови і збої в роботі і обладнання, але G0 на сьогоднішній день. Та інженери пояснюють, у сонці 11-річний цикл активності. І зараз ми тільки на його початку, тож упродовж найближчих років сонячна активність лише зростатиме. Отже, магнітні бурі будуть іще потужнішими. Вікторія Ніконенко, Євген Соловей, Спецкор, 2+2.